Машина, яка рятує життя. Сухополов'янська громада передала легкову автівку 45-му окремому стрілецькому батальйону Збройних сил України, де проходять службу наші земляки. Транспортний засіб громада отримала в якості благодійної допомоги від Міністерства фінансів Литовської Республіки за підтримки народного депутата України Валерія Дубіля. Ми вчергове передаємо автівку, це легковик Volkswagen Passat. Наша громада, ми звернулися до Міністерства фінансів Литовської Республіки про надання благодійної допомоги саме автівками, мали на меті, щоб передавати нашим військовослужбовцям, землякам, військові підрозділи, які цього потребуватимуть. Хотів би висловити окрему подяку за сприяння вирішення питання щодо звернення до уряду Литовської Республіки щодо надання цієї благодійної допомоги народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю, який доклав чимало зусиль, голові Прилуцької районної військової адміністрації Володимиру Олексійовичу Чернову, плюс до роботи щодо підготовки цієї автівки, там її частковому ремонту, приведення її до відповідного технічного стану, долучився наш депутат Сухополов'янської сільської ради Юрій Цибенко. Автомобіль, який передали на фронт, використовуватиметься для доставки медикаментів і засобів захисту, евакуації постраждалих, доставки поранених та речей першої необхідності бійцям та цивільному населенню. Це зберігання життя, забезпечення військовослужбовців, евакуація військовослужбовців. Це все залежить від автотранспорту, який є. Перевезення, переміщення, доставка власне особового складу і майна, там озброєння, озброєння і боєприпасів. Це все у нас виконується на автівках. І якщо автівок немає, це дуже, скажімо так, проблематично стає. За сприяння Сухополов'янської сільської ради, це вже п'ята за ліком автівка, яку передають на фронт. На черзі йде підготовка до передачі Збройним силам України ще декількох автомобілей. На черзі працюємо зараз по підготовці ще декількох цих автівок для передачі військовослужбовцям. Маємо відповідні звернення і будемо готувати і послідовно передавати ці автомобілі. Працюємо далі по підтримці Збройних сил України. Разом ми сила, разом до перемоги.